Вітаю! Час новин на телеканалі АТР. 6 грудня, 1013-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. У цьому випуску ви дізнаєтеся. Фігуранту справу Хізбут-Тахрір продовжили арешт. Суд вирішив продлити міру пресечення. Сімферопольці страждають через ожеледицю. 155 человек – это травматологические, поликлинические пациенты. Кримсько-татарські активісти привітали Ніколая Полозова із днем народження. Выражая вам искреннюю благодарность и объявляем вас другом крымско-татарского народа. В так званій справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза допитали таємного свідка. На 52-му засіданні Верховного суду окупованого Криму цей свідок давав свідчення з таємної кімнати через аудіозв'язок. Таємний свідок заявив, що був членом президіуму Меджлісу. Підсудний Ахтем Чийгоз знов брав участь у засіданні через відеоконференц-зв'язок. Чийгоз заявив, що свідка він не чує і просить розсекретити його особу. Адвокат Ніколай Полозов в ефірі телеканалу АТР 26 листопада припустив, що таємним свідком може бути Заур Смірнов. Кримсько-татарські активісти привітали адвоката Ніколая Полозова із 37-м днем народження. Під час перерви у судовому процесі Ахтема Чийгоза кримсько-татарські діячі організували фуршет біля будівлі суду. Кожен з учасників імпровізованого свята підготував для Ніколая Полозова свій подарунок. Күнлер кетсін, жүзің әрдайым күлсін. Такими людьми, как вы, как наш народ, никто не пропадет. Спасибо большое. Очень приятно. Спасибо. Ух ты! Сладко. Шикарно. Спасибо большое. Слава крымско-татарскому народу. Слава. Героям слава. Выражая вам искреннюю благодарность и объявляем вас другом крымско-татарского Спасибо народа. большое. Постараемся. Фігуранту так званої справи Хізбут-Тахрір Теймуру Абдулаєву продовжили строк утримання під вартою на 3 місяці. Про це повідомив його адвокат Еміль Курбетдінов. Київський районний суд анексованого Сімферополя може продовжити строки утримання ще 3 обвинуваченим у так званій справі Хізбут-Тахрір – Ростему Ісмаїлову, Вадиму Сіроку та Емілю Джамадєнову. Тимур в нарушении статьи 3 Конвенции содержался в железной клетке. Все предположения, следствие о том, что он там может скрыться и так далее, не подтверждались ни одним доказательством. В общем, несмотря на все доводы эти, на нарушение прав человека, все-таки суд решил продлить меру пресечения Теймуру Абдулаеву до 11 марта. Раніше на 2 місяці продовжили строк утримання Арсену Джепарову та Мусліму Алієву. У четвер відбудеться суд щодо продовження арешту Емір-Усейна Куку. Всіх їх звинувачують в участі у забороненій в Росії організації Хізбут-Тахрір. Так званим українським диверсантам Захтію та Панову продовжили арешт до 7 березня наступного року. Таке рішення ухвалив Лефортовський суд Москви. Засідання проходило в закритому режимі. Андрія Захтія та Євгена Панова Росія звинувачує у підготовці терактів в анексованому Криму. 10 серпня ФСБ Росії повідомило, що в ніч на 7 серпня в анексованому Криму затримали групу буцімто українських диверсантів, які нібито готували теракти на півострові. Сімферополь паралізувала негода. Через рясні опади та сніг на вулицях окупованої столиці Криму виник транспортний колапс. Мешканці звинувачують комунальників в бездіяльності. Більше сотні людей звернулися до місцевих лікарень через забої та переломи, отримані внаслідку падіння на слизьких тротуарах. Скользко, но терпимо. Грязно в центре, пускай берут. Скользко. Посмотри, что делается. Нигде дорожки все не просыпаны. Утром идешь 6 часов, дорога не просыпана нигде, нигде. Покажите всем, как идет халтура, показуха, городские власти. И обратите внимание, где сыпят. Возле главного дома. А на других улицах что, нельзя сыпать? Не надо сыпать? На сегодняшний день также по тяжести к нам обратилось 2 человека по линии скорой помощи с травмами. Сегодня пациенты лежат в нейрохирургическом отделении. Это падение с высоты роста и ушиб головного мозга. И 155 человек – это травматологические, поликлинические пациенты.
Севастополі в результаті ожеледиці відбулось близько 10 ДТП. Дороги не посипані піском та сіллю. Автівки не можуть їздити з нормальною швидкістю. Севастопольці пересуваються містом пішки, бо маршрутки не працюють повноцінно. В інтернеті з'явилося відео, де тролейбус їде юзом, бо водій не впорався із керуванням на льоду. Мы сейчас, естественно, опаздываем на работу, предупредив всех. Дело в том, что невозможно уехать на общественном транспорте. Вот только первая семерка пошла. 71-й переполненный с Дергачей идут, не останавливаются. 133-й тоже не останавливается. Гололед, опасный и так далее. На Острякова сегодня просто по 500 на остановке. Но неужели нельзя было к этому подготовиться? Ведь прогнозы как-то, читаемые вообще. Это же невозможно. Честно говоря, и маленькие детки стоят тоже в школу, вот это вот мерзнут. Просто, конечно, печально очень. У Ялті через ожеледицю містяни змушені ризикувати здоров'ям, аби дістатися до роботи та відвести дітей до дитячого садку. Ялтинці записали відео, де мешканці вулиці Червоноармійської по пінгвінячи йдуть, притримуючи один одного, аби не впасти. Улица Красноармейская. Сколько времени сейчас, Без 10:09. Ни одного раза никто Красноармейскую не посыпал. Куда? В Севастополі закриють школи на карантин. Про це повідомляє севастопольський сайт Форпост. Вони повідомляють, що в низці шкіл закривають класи через перевищення порогу захворювань. У Розпоживнагляді ж стверджують, що факторів, які б говорили про погіршення епідеміологічної ситуації в місті, немає. Росія та Китай наклали вето на припинення вогню у Сирії. У Раді безпеки ООН запропонували встановити 7-денне перемир'я в сирійському Алепо. Росія вже в-6 ветувала резолюцію Ради безпеки ООН з початку громадянської війни в Сирії, що триває з 2011 року. Для Китаю це стало 5-тим застосуванням права вето при голосуванні по резолюції, спрямованій на припинення кровопролиття у Сирії. Такі передишки, як ми знаємо, такі передишки щоразу використовували бойовики для поповнення запасів та відновлення сил. Невже збереження їхнього контролю над кількома дільницями міста варте страждання тисяч людей? Росія каже, що була близькою до угоди зі Сполученими Штатами щодо певного розв'язання становища на сході Алепо, і що ця резолюція заважає цим перемовам. Це вигадане алібі. Ми не досягли прориву, бо Росія більше зосереджена на збереженні своїх військових здобутків, ніж на допомозі цивільним в Алепо. Коли закінчиться війна? У Верховній Раді відкрили фотовиставку про події в АТО, присвячену до Дня Збройних сил України. Головні герої – українські військові. Фотоекспозиція налічує понад 150 фоторобіт. Серед сотні світлин – унікальні фото, вперше презентовані саме на цій виставці. У кулуарах парламенту наразі показали 28 світлин. Перші фото датовані 2014 роком, останні – вересня 2016-го. Географія фоторобіт охоплює весь район проведення АТО. На світлинах, що пропонують подивитися депутатам, найгарячіші точки військових дій – Іловайськ, Донецький аеропорт, Авдіївська промзона. За задумом, ця виставка має стати нагадуванням народним обранцям про те, що війна триває. Вони повинні теж бачити, що там робиться. От сюди їм не видно, так як ми бачимо. Їм не видно, коли з 1 вересня сказали, що режим тиші, там хтось щось договорився. Ми цього режиму тиші не бачили. Може, ту вишку, тут. Все. Повинні знати, що там не так, як тут. Той, хто був там, він знає, вони їм кажуть. А так це їм буде напоминати, що багато людей страждає. Українські військові зустрічали свято Збройних сил у бою. Проросійські озброєні бандформування обстріляли позиції українських захисників у Маріупольському напрямку. Військових Збройних сил України обстрілювали з крупнокаліберних кулеметів, гранатометів та мінометів. За минулу ніч бійці незаконних республік 26 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Під вогонь потрапили Балка Кошарна та тричі поспіль Кримське. З гранатометів обстріляли Троїцьке та Станицю Луганську. На Маріупольському напрямку з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї бойовики обстріляли Широкине, Талаківку, Павлопіль, Новомихайлівку та Рамчук. З озброєння БМП «Водяне». На Донецькому з гранатометів та стрілецької зброї Авдіївку та Зайцеве.
У Криму провели благочинну фотосесію. Команда кримсько-татарських волонтерів «Очік Юрій Клєр» «Відкриті серця» організували фотосесію у кримсько-татарському стилі. Серед фотографів – найкращі майстри Криму. Зібрані кошти підуть на лікування хворих дітей. Мы решили организовать такую фотосессию в национальном стиле, чтобы развивать нашу культуру, показать, как мы любим наши традиции. Це наше життя. В кожній кримсько-татарській родині має бути така світлина. Все проекты «Очік Юрій Клєр» очень интересны, исключением не стал и этот проект. Целью было не только собрать материальные средства для больных деток, к чему я часто прибегаю сама и призываю своих знакомых, но кроме этого хотелось популяризировать наши национальные движения. Знаете, это настолько приятно. Вот когда одеваешь эту одежду, не хочется ее, честно говоря, снимать. Это как вторая кожа. И понимаю, что еще те корни, которые были здесь в Крыму, они все-таки сохранились в нас. И когда соприкасаешься с этим, это вообще это что-то просто не описать словами. Наразі це всі новини. Більше розкаже Ельдар Курцеїтов у наступному випуску «Заман». Будьте з АТР. До побачення.